У Казахстані запровадили режим надзвичайного стану через вибухи боєприпасів у військовій частині. Відповідне розпорядження підписав президент країни Касым-Жомарт Токаев. Окрім цього, в місті Арысь евакуюють близько 43 тисяч місцевих мешканців через загрозу влучення снарядів у житлові будинки. Нагадаю, на складі боєприпасів поблизу міста Арысь сталася серія вибухів. За попередньою інформацією, їх спричинило загоряння. Повідомляється про 30 загиблих. Пожежні служби встановлюють масштаб руйнувань.